Тільки що ми прослухали виступ представника, яскравого представника п'ятої колони, який працює за гроші Кремля і до сих пір, на жаль, знаходиться в залі Верховної Ради. Я знаю точно, що ваш час закінчився. Як би ви не гавкали на українську державу, як би ви не пищали, як би ви не злословили, українська держава проживе без вас, тому що ви вчорашній день. Ви наслідки і ви виріжка Росії. Ви на Росію працюєте. Ви не працюєте на українську державу. Я сьогодні в цей день хотів би звернутися в першу чергу до двох категорій громадян. Перша – це добровольці, друга – це волонтери. Ці дві категорії в 2014 році захистили і зберегли мою, нашу державу. Вона для них дорога. Вона для них все основне. Вона для них все. Я знаю, знаєте, коментувати покидьків – це остання справа. Але не допускати виступи проросійські, промосковські в цій залі – це наш обов'язок. І тому я звертаюся до керівництва Верховної Ради. Коли звучать слова проти України, потрібно ці виступи припиняти. Досить, вони вже їздять по європейським площадкам і плямують, і поклюжать мою державу. Треба це зупинити. Українські добровольці, пам'ятайте, ми за вас пам'ятаємо. Ми вам вдячні за те, що ви врятували українську державу. Ми вам вдячні за те, що ви зшили мою державу, нашу державу, незважаючи ні на які погрози, ні з Кремля, ні з-під Кремля, і не з-під Вілкула, і всієї остальної нечисті. Слава Україні!